Яку фінансову допомогу Київ ще може отримати від західних партнерів, запитаю міністра фінансів. Сергій Марченко приєднується до ефіру. Я дуже вам за це вдячний, пане міністре, вітаю вас. Ну, давайте почнемо з цього мільярда євро мікрофінансової допомоги Україні від ЄС, яку пообіцяли. Коли можна чекати на ці гроші і головне, на що вони будуть витрачатися? Так, дійсно, це найбільш таке швидке рішення, яке прийняла Єврокомісія останнім часом. Буде рішення Європейського парламенту. Щодо цього очікується рішення 14 лютого. Це дуже швидка макрофінансова допомога. Вона практично безумовна. Перший транш точно безумовний, 600 мільйонів євро. Наступний транш там був передбачати виконання певних умов, але з тим, щоб Україна могла їх виконати за перше півріччя і отримати ці кошти. А які це умови, якщо не секрет, наскільки вони складні? Ну, в основному це питання технічні будуть стосуватися економіки, енергетики, можливо, антикорупції. Ну, зараз дуже багато хто злякався, що, можливо, від нас знову будуть вимагати підвищити тарифи на газ, наприклад. Ні, таких умов... На енергоносії, на... Таких умов ніхто таких умов нас не вимагає. А, зрозуміла причина цієї допомоги від Євросоюзу. Нас хочуть підстрахувати, тому що розуміють, що через оцю військову істерію, яка роздмухується вже не перший місяць, ми багато втрачаємо. Скільки ми вже втратили через цю інформаційну війну? Так, дійсно, зараз ситуація для України на зовнішніх ринках несприятлива. Через паніку, через інформаційні атаки інвестори неохоче купують наші єврооблігації. В зв'язку з цим ми вимушені повністю змінити фокус на запозичення, на прямі запозичення для держав. Ми зараз активно ведемо перемовини з МВФ, з Європейською комісією, Сполученими Штатами Америки. Канада надала вже підтримку. Також про підтримку кажуть Франція, Німеччина. Тобто ми хочемо сформувати пул коштів, які дозволять нам покрити всі фінансові потреби цього року. Щоб у нас не було навіть необхідності виходити на ринок. А втрати, ну, була паніка, в основному це стосується валюти. Нерезиденти також виходили з облігацій на суму близько 300 мільйонів доларів вийшли нерезиденти. Але сказати, що це критично було, я не можу, тому що за останній час сформовано достатньо фіскальна, макроекономічна стабільність, фінансово-економічні органи працюють нормально, всі видатки здійснюються в повному обсязі. У нас за січень місяць перевиконання бюджету за доходами на 9 мільярдів гривень, що дозволяє нам спокійно дивитися майбутнє без ну, різних дуже спокійно. Коливань. Діру в бюджеті можна чекати чи ні? І виконання ну, соціальних програм? Я не бачу проблем для такого роду страхів, тобто всі видатки будуть здійснені, більш того, задекларовані підвищення заробітних плат поліцейським, підвищення індексація пенсії і так далі. Воно все йде по плану і буде зроблено. Давайте про борги, які нам Україна має виплатити за своїми боргами. Нас найбільші зараз випробування чекає у березні, наскільки я розумію. Це 7,6 мільярда гривень запозичень і відсотків 14 мільярдів. Ми готові до цих виплат? Ну, більше навіть у лютому у нас то сума там більше мільярда доларів, якщо в цілому перерахувати гривневі. Це гривні і валютні в внутрішньому ринку. Ми спокійно проходимо цей період, а найбільші зовнішні виплати будуть у вересні. До речі, планувалося, що ми мали би виплатити мільярд доларів США. В зв'язку з тим, що ми побачили, що ситуація на ринках зараз сприятлива, ми викупили частину наших облігацій. У нас була можливість, ми викупили. Зараз ми маємо можливість погасити менше. Чи вистачить грошей на програму «Є-підтримка»? У бюджеті, нагадаю, не було ж закладено 500 гривень за бустерну дозу та виплату підліткам з 14 років. Зараз є 3 мільярди. Цих коштів більш ніж достатньо для того, щоб пройти досить довгий період часу, щоб ми зрозуміли, яка кількість людей отримує бустерну дозу. Я, до речі, закликаю всіх українців отримати бустерну дозу. І потім ми сформуємо, якщо буде необхідно, зміни до бюджету, якщо буде потреба. Я поки що не бачу такої потреби. Ви не підтримали ініціативу про обмеження можливості для працевлаштування за схему зарплатних ФОПів. Взагалі це дуже болюче питання, як на мене, для влади і одне з найбільших викликів цього року. Що робити з цією кризою, як її можна врегулювати, ваша думка? Ну, мені здається, що з ФОПами зараз потрібно спокійно пройти цей етап запровадження реєстраторів розрахункових операцій. І ну, ФОПи досить чутлива категорія суб'єктів господарювання, і тому такого різного роду новації, вони мають в першу чергу бути обґрунтовані і відображати суспільний настрій. Навіть, можливо, комусь вважатиметься, що це несправедливо, але до таких чутливих речей я підходив досить обережно. Для початку давайте подивимося, як працюють касові апарати, щоб ми могли максимально детінізувати наш ринок. А далі будемо вже дивитися. Не бачу такої нагальної необхідності. Ну, вас
Вас звинуватять, що ви агітуєте за політичне вирішення, ніж за економічне. Я агітую за те вирішення, яке я бачу необхідним. Такої критичної необхідності зараз намагатися там всіх ФОПів перевести на зарплатні проекти, я не бачу. Дуже коротко попрошу вас прокоментувати. Далі ми будемо говорити з глядачами про контрабанду, про наших винахідливих контрабандистів. Що гальмує боротьбу із нею все ж таки? Чи справи покращилися за останній час? Дивіться, у нас, як Міністерство фінансів, цікавить в першу чергу надходження до бюджету. Як і за минулий рік, так і за цей рік, уже на початку року, надходження від митниці зростають постійно, і план митниця виконує. Є різні причини, об'єктивно-суб'єктивні, але треба віддати належне, що, наприклад, провели тестування митників, 10% митників не змогли перепризначитись на свої посади. Йде постійна ротація, йде пошук, як сформувати ефективне ядро людей, які могли б працювати на митниці. Так, проблем дуже багато, я це визнаю, в тому числі і контрабанда, про яку ви кажете. Зареєстрований законопроект за ініціативою президента про криміналізацію контрабанди. Я думаю, що це також ті кроки, які дозволять вирішити питання контрабанди. Ну, будемо стежити за цією ситуацією. Дякую вам за цю розмову. Сергій Марченко, міністр фінансів, відповідав на мої питання. Ми йдемо по ефіру далі.